Дима, йди тако на ту сторону і бери так. Ремонт робили, все гарно було в хаті, все, подивіться, що робиться. То воно все падає, падає, все, он стіна має відпасти, та відпасти, та відпасти. Це будинок, який найбільше пошкоджений внаслідок ранішньої російської атаки на Хмельниччину. Тут вибиті вікна, зруйнований дах, стеля впала у трьох кімнатах. Сваха господарів дому Ганна Фелонюк розповідає, господиня була в спальні під час падіння уламків. Була вона, була і чоловік був тут, от, но вони якось так біля стіни стали і збереглися. Тривога як була, оце таке сталося, така біда сталася і осталися без хати. Хати немає, а все попадало, все осколками побите. Господарі обох будинків, які пошкоджені внаслідок падіння уламків, відмовилися говорити на камеру. Допомагати ліквідовувати наслідки удару прийшли, зокрема, їх колеги по роботі, сусіди та родичі. На місці також працюють комунальники та рятувальники. Що тут мама казати? Тут обертніть. Працюємо. Вибухова хвиля пошкодила також сусідні будинки в громаді. Загалом їх 5, як розповів Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. Господар одного із будинків Сергій Мудрик каже, які ушкодження має його майно. У мене не було вдома, дружина була вдома. Я був на роботі, вона зателефонувала. Ну, вікна отверк, вікна, бокове вікно, вхідні двері вирвало повністю. 4.38. Як говорить Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук, гроші на ремонт пошкоджених будинків беруть з державного бюджету, з міського на підсобні приміщення. Зараз на місці працюють 2 комісії, які фіксують збитки. На будинки, на сьогодні, відповідно до сьогоднішнього законодавства, тільки 200 тисяч. А там треба буде 5 мільйонів на дану хату, щоб її відновити. Це є приблизно. Микола Мельничук каже, через вилучення з місцевого бюджету податку на доходи фізичних осіб, сплаченими, зокрема, військовими, в громаді є проблема з нестачею коштів на ремонт пошкоджених будинків. Нас вилучили ПДФО від військових, від правоохоронних органів, від прокуратури, від МЧС. А це значні кошти. У нас постійні, щоденні практично прильоти і по десятками ушкоджені будівель. Ми їх всіх ремонтували. Тепер ми їх відремонтувати не зможемо, тому що в нас не буде фінансового ресурсу. Ні купити матеріали, ні проплатити за виконані роботи. Тобто в нас відсутній буде бюджетний ресурс. Нагадаю, сьогодні вранці Росія вчергове атакувала Хмельниччину. Уламки збитого повітряного об'єкту впали на дах будинку. Про це на офіційній сторінці у Фейсбук написав перший заступник очільника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, травмованих та пожежі внаслідок падіння не було. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.